«Різдвяна історія». Під такою назвою театралізоване дійство підготували десятикласники Рахівської ЗОШ перших-третіх ступенів для дітей з особливими потребами з усієї Рахівщини напередодні Дня Святого Миколая. Самі написали сценарій, репетирували 2 місяці, облаштували сцену, прикрасили актову залу і взяли на прокат костюми, аби діти з обмеженими фізичними можливостями занурилися у справжнє свято. Третій рік, зараз для них виступаємо, але нам дуже приємно, що саме нас покликали виступати. Це для нас як гордість наша. Ідея влаштовувати свято виникла у реабілітаційного центру 5 років тому. Спочатку це були зроблені власноруч учнями подарунки та солодощі, а згодом переросло у справжню розважальну програму. Мої учні, будучи ще тоді в 5-му класі, вони підтримали цю ідею. І зараз, уже декілька років поспіль, вони готуються свято, з радістю готуються до цього свята, розуміючи усю ту відповідальність, яка лежить на них. Це вже стало традицією, тому що кожен рік учні цього класу, починаючи з 8-го, готують таку виставу і виступають перед нашими дітками. Звичайно, дітки наші не можуть в повній мірі взяти участь в виставі, але вони дуже задоволенням сприймають так і відчувають позитивні емоції від виступів учнів середньої школи. Звичайно, учні, крім вистави, так підготували для них і сюрпризи, там подарки цінні. Не обійшлося і без традиційних вітань від народного депутата Василя Петьовки. Стало доброю традицією останні роки в школі номер 1 проводити свято для діточок з вродженими вадами. Велике спасибі учням, велике спасибі вчителям, які організовують цю прекрасну театралізовану виставу. І ми робимо свято для всіх. Це особлива категорія діточок, їм особливо потрібно саме таке свято. Завітав Святий Миколай і в Солотвинську школу-інтернат, де сьогодні проживають і навчаються більше 60 дітей. Кожному вихованцю подарували подарунки та передали вітання від народного депутата України Василя Петьовки. Кому носить подарунки Миколай? Дітям. Великим чи малим? І великим, і малим. Молодець. У всі села ходить Миколай чи тільки в Солотвині був? У всі. У гори теж завітає? Бо ти у нас з гірської місцевості, він дуже далеко в горах проживає. Там теж ходить Миколай? Так. Всі чекають. Добре. Дітлахи чудово знають, хто такий Святий Миколай, але трохи соромляться про нього говорити. Розкритися їм і легко висловлювати свої думки у закладі допомагає ціла команда вчителів та директор. І ми сьогодні дуже раді вас вітати. Миколай завжди щедрий і приносить нам все. Діти його наші надзвичайно люблять і всі вони дуже чекають. Вони вже так чекали цього свята, бо я як музичний керівник Магдалина каже, коли вже той Дід Мороз прийде, коли вже Миколай прийде. Миколай носить дітям подарки. А всім діткам дає подарунок? Тим, що син не слухає, не дає. Також діти добре знають, що Миколай любить слухати вірші та колядки, а тому відповідно підготувалися до свята. Поклоніться і радійте за його щедроти, як і він прожить зуміє, так і ви у просвіті. Гарний настрій панував у Солотвинській школі-інтернат. Свята тривають, а відповідно дітлахи будуть готуватися ще і до зустрічі з Дідом Морозом, вчити вірші та чекати на подарунки. Привітання до свята Миколая від народного депутата Василя Петьовки отримали всі діти Тячівського та Рахівського району.